Щоб стати торговим агентом, потрібно бути порядним, відповідальним, комунікабельним. Продати насіння – це може любий, скажімо, торговий агент. Да? А щоб зайти до клієнта і з ним співпрацювати не на один рік, треба, по-перше, підібрати правильний гібрид. Друге, його треба провести по всьому вегетаційному періоду цього гібрида, щоб він достойно отримав урожай. І собівартість насіння, скажімо, у нього виросла, да? Ми самі собі формуємо щоденні там зустрічі, плануємо на тиждень зустрічі. Просто ти собі тільки вибираєш, куди тобі треба негайно поїхати, а куди можна там поїхати через певний проміжок часу. Але до клієнтів треба їздити завжди, зустрічатися з ними. Це допомагає торговому агенту із клієнтом виявити його потребу, потім підійти до того вибору, що він хоче і що ми йому можемо запропонувати. Бо так як те, що я порекомендую як торговий агент, на мені теж лежить відповідальність за його ризики. Товаровиробник дає перевагу брендові і на другому місці, мабуть, ставить як людину торгового агента, який він професіонал в своєму рівні, скажімо, який надає консультації і як веде бізнес. В цьому році у мене було більше 150 контрактів підписано з фермерськими або з товариствами, з якими я працюю. Було укладено договорів, скажімо, рівними частинами, що по кукурудзі, що по соняшнику. У нас є регіональні склади. Торговий агент бачить, на якому складі товар. Завдяки нашої логістики ми можемо перемістити в течение 3 днів з будь-якого складу на клієнта товар. Тобто у нас немає питань з доставкою.